Шанувальників рідної книги у приміщеннях Одеської національної наукової бібліотеки зібрала щорічна визначна подія – 19-та всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині». Окрім тематичних круглих столів, презентації нових видань вітчизняних видавництв, під час заходу були реалізовані і кілька соціальних проєктів, один з яких полягає у поповненні бібліотеки військових частин, підрозділів та установ новими книжками. Цю акцію було започатковано у 2015 році. І з цього часу ми співпрацюємо з військовими частинами, військовими закладами Одеси, Одеської області. Також Миколаїв з нами співпрацює. На протязі цього часу ми вже передали близько 13 тисяч книжок. Під час урочистого відкриття 19-ї всеукраїнської виставки форуму «Українська книга на Одещині» цікава і корисна література була передана Науково-дослідному центру Збройних сил України «Державний океанаріум», якого з Одеською національною науковою бібліотекою поєднує кількарічна плідна співпраця. Наша співпраця з науковою державною бібліотекою вже триває майже 14 року після передислокації Науково-дослідного центру з міста Севастополь в результаті анексії Криму. На сьогоднішній день до складу нашої наукової бібліотеки, яка є в складі Науково-дослідного центру, було передано майже тисячі наукових видань. Для наших працівників на льготній основі йде оформлення як читачів до наукової бібліотеки. Крім того, ми видаємо свою літературу наукову. У нас цього року запроваджений свій науковий збірник, який ми випускаємо двічі на рік, який теж залучається до фонду наукової бібліотеки. Ще одна вкрай важлива для наших захисників всеукраїнська акція, яку підтримує Одеська національна наукова бібліотека – бібліотека українського воїна. Під час виставки форуму було презентовано загалу збір книжок для захисників на сході України. До слова, підтримати цю акцію може кожен, звернувшись до працівників Одеської національної наукової бібліотеки.